принципі, перш за все, дебют, суперважка вага. Я би його хотів привітати з перемогою. Поєдинок. Ну, видно, що був добре готовий функціонально, добре налаштований. Ну, як на мене, хороше враження справи по самому поєдинку. Робота була хороша, пророблена, видно, в час підготовки. Ну, я повторювався, Саша – це талановитий боксер, і він професіонал, він знає, чому, за чим він виходить на ринг, він знає, як робити. Ну і, в принципі, він добре робить свою роботу. Технічних проблем у нього не буде, бо він, ну, як я вже казав, він глибоко талановита дитина, в нього хороша координація, і в нього багато якостей хороших для боксу. Він дуже добре відчуває дистанцію, в нього хороша реакція. Тобто, що стосується техніки, я думаю, в нього би проблем не повинно виникати. Єдине, що набір ваги. Так, набір ваги. Тут можуть бути моменти, мені оцінювати тут складно, тому що тут ці ситуації можуть тільки оцінювати або виступати в ролі експерта ті люди, які біля нього знаходяться. Ну, бачити його там по телебаченню і так дивитися, аналізувати. І коли ти знаходишся зсередини, це якби і інші варіанти. Тому тут все може бути, все має бути пропорційно, якби в цій ситуації. Ти набираєш вагу, значить не повинна втратитися швидкість, зривна сила і так далі. І набираєш вагу, ти такий самий повинен бути швидкий і сильний. Ну, от всі кажуть, що Саша дуже швидко рухається на ногах, переміщається за рахунок цих своїх маневрів на ринзі, за рахунок сильних ніг. Він робить багато, виконує роботи ногами, і тому його тяжко на ринзі десь влучно, щоб його вдарити, або він постійно рухомий. Ноги, тулуб. Для цього, я думаю, йому треба працювати буде багато паралельно. Я думаю, що люди, тренер, який є коло нього, він сам це розуміє, що треба прибавляти фізично. Прибавляєш вузі, значить треба фізично. Ну, дивіться, мені тут аналізувати, я ще раз кажу, бути мені експертом, якби я вже казав, що я не є прямо такий експерт професійного боксу, чи я, тому що любительський бокс і професійний, от дуже добре я дивився там виступ Оскара де ла Хойї на цьому їхньому конгресі в АБЦ, там виступав Оскар де ла Хойя. Він дуже добре сказав, він прямо сказав, і мені це якби сподобалось. Я це солідарний, тому що багато є сперечається, що от це бокс, він не відрізняється, любительський, професійний бокс. І Оскар сказав там такі хороші слова. Він, я вважаю, великий боксер і любитель, і великий боксер-професіонал. І він сказав, що це два різних види спорту. Тому я якби далі від професійного боксу. Сьогодні аналізувати і казати, то варта, то не варта. Дивіться, в нього працює команда з ним, правда? Люди вже розібралися, який він боксер. Він сам така людина, що він якби дружа з головою, він знає, куди він йде і що він буде робити. Якщо він вирішив переходити, ну, ми ж тоді ще багато говорили, і тоді ти мене питав, от варто йому в другий ваш суперважку вагу, не варто. Він би міг так само бути в цьому крузайверті, ще там проводити бої, заробляти собі гроші. Ну, він вирішив, що він хоче бути, там, завоювати титул чемпіона світу, або там навіть зібрати всі пояса в суперважкій вазі. І це його вибір, а вже там вони вирішують. Ну, вже то, що в нього буде чемпіонський бій, вони вже прийняли рішення. З ким буде цей чемпіонський бій, як вони на нього вийдуть, ну, це вже якби вони повинні все вирішувати. І як воно буде, так воно вже і буде. Почнемо з того, що я вже завжди підкреслював і кажу, і це моє глибоке переконання, що результат не тільки в боксі, а й в легкій атлетиці, в плаванні. Ну, любий вид спорту показує тільки дійсно талановиті. Талановиті спортсмени, талановиті діти. Тут немає, навіть як для мене, тут немає ніяких, воно навіть не оспорюється. Але
В кожного своя доля. От, допустимо, взяти там не вийшло в Тараса Шелестюка. Ну, він також талановитий боксер, я вважаю, то також серйозний. Ну, в професіоналах не склалося. Там у Євгена Хитрова. От. Зараз, ну чому би, я б так не сказав прямо, дивіться, дивись, ти кажеш таке питання, а що, зараз дивись, як серйозно виступає і там поки що зараз на тому рівні Богачук Сергій. І хороший бокс показує, і молодий хлопець також прийшов, плюс там Сіренко Влад, суперважковик, прийшов. Тобто тоді їх просто більше пішло, тому що була хороша команда, вони, вдалося нам всім зберегти команду. Зараз, на жаль, це, що ти кажеш, ну якби розпорошується команда, зараз немає такого колектива, немає такої команди, є одиниці, є, дивись, як, ну, як дуже просто ставити в складну ситуацію боксера. Хто це робить і як це робиться, ну мені не зрозуміло. Я що маю на увазі, от візьми нашого суперважковика Віктора Вихреста. Хороший супербоксер, і так як він виграв чемпіонат Європи, європейські ігри, як на мене, він взагалі був один із кращих на європейських іграх. Яскраво переміг, став переможцем. І буквально за два місяці дають ще один старт чемпіонату України, на якому він реально не повинен боксувати. Ну, кожна людина, яка, ну, трошки хоч розбирається в психології бокса, в системі підготовки хоч трошки, ну, не можна за два місяці, там, за два з половиною виступити на таких одному з основних стартів. Цьогоріч це були європейські ігри для нашої команди. Слідуючий старт – це якби чемпіонат України, який потім буде відбиратися для… І от вони його заганяють туди, підійшов він в формі, не підійшов. І от невдалий виступ на Україні, програний фінальний поєдинок. І все, він уже якби людина, чемпіон Європи, чемпіон європейських ігр, він, та, вже він лишається, ти розумієш, що за бортом. Хто за це несе відповідальність? Ну, не знаю. Так само і от вони такі от моменти з цих маленьких моментів складаються, великі результати, велика команда створюється чи не створюється. Дрібниць немає. Дрібниць немає. Їхати, а тут я з тобою згідний, тут ти правильно все кажеш, зовсім все вірно. Масовості вже такої в боксі вже немає, як колись була, вже нема. Вже зараз, по-перше, що зараз багато єдиноборств у нас з'явилося. Карате став олімпійським спортом, кікбоксінг набирає, ММА зараз набирає. Це все єдиноборство, це все з рідня боксу. І молоді люди сьогодні, хтось опиняється там, хтось опиняється там, вони вибирають ці види спорту і людей стає. Ну немає, дивися ж, немає, то ж не секрет, слідкуйте, сьогодні ми говоримо, то ж немає сильної такої якогось секрета подивитися останній чемпіонат України, 120 учасників. Ну то просто, якщо ми сьогодні проводимо турнір любий юнацький, чи юнацький чемпіонат, першість України юнацька, там виступає 360-380 учасників. І що ми маємо на виході дорослих? 120 учасників, із них, якщо ще ми візьмемо з тобою рівень цих боксерів, то тоді залишається, не може така держава, як Україна, мати там 6 чи 5 лідерів і на тому все закінчується. Тому і звідси те, що ти сказав, тому і ми в професіоналах менше отримуємо.